Вітання усім, хто прокидається разом із телеканалом АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами, довіряєте і обираєте нас. Це програма «Саба». Мене звати Аліна Блохіна, і я вже рада представити вам гостя моєї студії. Це Євген Сивоконь, корифей української анімації. Євген Якович, доброго ранку вам. Доброго ранку. Власне, я хочу розпочати з того, що у міжнародному фестивалі анімаційних фільмів «Крок-2017» у Рідній Гавані, який відбувся, взяли участь 18 українських мультфільмів, і це рекордна кількість українських мультфільмів за усю історію існування фестивалю, як про це повідомляли його організатори. Євген Якович, ну от в такій великій кількості була представлена українська анімація на цьому фестивалі міжнародному. Як от була представлена вона на ваш погляд? Які, можливо, такі, знаєте, найяскравіші моменти, про які ви можете розповісти нам? Ну, кількість – це дуже добре, звичайно, але хотілося, щоб ця кількість переходила в якість, тому що, на жаль, з цих всіх фільмів, ну, десь, на мій погляд, десь, ну, так, відсотків 50 були якісні фільми, і відсотків 50 не дуже якісні. Мені так здається, може я не правий, це дуже суб'єктивне таке враження. Але це добре, що їх багато. Тому що, я так пригадую, минулі роки було там десь 4, 5, 6, десь отак, менше 10 фільмів. А зараз, тому що збільшується фінансування, на щастя, то може буде більше фільмів. Якщо більше, то хороших і різних, так кажуть, буду сподіватися. Ви у сфері української анімації знаєте дійсно корифей і дійсно присвятили велику частину своєї уваги, своєї роботи саме цій сфері. Якщо порівняти, знаєте, пригадати те, з чого починалася українська анімація, і те, на якому вона наразі рівні, чи задоволені ви? Станом зараз. Сучасним станом української анімації? Ну, з одного боку, звичайно, можна сказати, задоволений, тому що вона є, як то кажуть лікарі, динаміка положительна, скажімо так. Тому що з кожним роком збільшується кількість, збільшується фінансування, і, значить, в зв'язку з тим збільшується кількість людей, які можуть працювати в анімації в українській. З іншого боку, ще дуже багато не вистачає чого в українській анімації. Тому що, ну, є якісь комерційні студії, які виробляють комерційну продукцію, заробляють гроші. Є кілька студій, які працюють, де можуть працювати творчо, скажімо, там, роблячи авторську анімацію. І ще в мене багато, скажімо так, багато претензій до умов виховання, скажімо, аніматора. Тому що я вже 24 роки працюю в цій галузі, тобто у мене є майстерня режисера анімаційного фільму, і там дуже багато ще треба, щоб було, щоб справді виховувати справжніх майстрів. Я про це кажу кожного разу, і все опирається, на жаль, в банальну таку відповідь. Не вистачає грошей, не вистачає фінансування. Якщо фінансування виробництва, кіновиробництва збільшується, то фінансування, скажімо так, педагогічної діяльності, на жаль, якщо збільшується дуже маленькими дозами. Ви сказали про важливий елемент – це зрощення кадрів у цій галузі. Звичайно. А от той самий кадр, який хоче цим займатися, яким він має бути? От яким має бути людина, яка хоче займатися анімацією? Вам ідеальний варіант треба, так? Давайте в ідеалі, наближеному до реальності. Розумієте, анімація, на мій погляд, це такий вид мистецтва, підкреслюю, це не жанр кінематографу. І навіть не від кінематографу, це окремий від мистецтва, в якому мають працювати люди всебічно освічені, скажімо. Тому що анімація, вона існує на перехресті, скажімо, різних видів мистецтва. Там є графіка, там пластичні види мистецтва, і скульптура, там, і поезія, і музика, і пантоміма, акторська мистецтво, все що завгодно. І от людина, яка працює в анімації, режисер, він має володіти всіма складовими, скажімо так. От, на відміну, скажімо, від режисера ігрового кіно, документального кіно, скажімо так. Хоча там теж великі такі умови роботи. І тому, скажімо, в анімації сьогодні працюють такі люди, які працюють на ентузіазмі. І коли я набираю людей, у мене буде наступного року буде черговий набір, то я проводжу співбесіду, і я що робив минулого, коли набирав цей курс, який закінчив вже дипломанти, то я відмовляв їх
хто хоче поступати в інститут. Я їм казав, друзі мої, хлопці, дівчата, ви знаєте, що вас чекає попереду? Значить, це, з одного боку, це дуже важка праця. Така. Значить, я казав, ну, відомий аніматор Федір Савельович Хитрук, російський аніматор, на жаль, вже покійний, казав, що аніматор має мати таку свинцову чи залізну сідницю, щоб він так сидів і працював. А з іншого боку, тоді, ще 4 роки тому, значить, був дуже невеликий ринок. Ну, буде 4 роки буде важко працювати, ви отримаєте диплом, а далі куди? І сьогодні те ж саме. Тобто зараз не стільки кількість потрібна, скільки якість. Тому що він отримує диплом, а куди їм піде працювати? Вони працюють там здебільшого в комп'ютерних іграх, там можна заробити якісь гроші, в якійсь комерційній анімації, працює на закордоні. Тож зараз є такі можливості завдяки комп'ютеру, завдяки всім цим новим технологіям, можна працювати, сидіти в Києві, працювати на Австралію, скажімо. Це нормально. Що не було, скажімо, там 20-30 років тому. Декого я відмовив від цього, а декого не зміг відмовити. Значить, ну, був конкурс, там десь приблизно так 5 абітурієнтів на одне місце. І зараз у мене цей курс там 10 студентів, які будуть наступного року, влітку будуть захищати свої дипломні роботи, отримати дипломи. Ви говорите зараз про ті проблеми, які виникають у цій галузі. Це і брак фінансування, і брак педагогічної, не педагогічної, а працевлаштування цих людей після їхньої підготовки. Чому це відбувається, як гадаєте? Чому цим не займається держава, до прикладу? Ну, з одного боку, держава зараз дуже багато головної болі, скажімо, в інших галузях. У держави анімація зараз десь не на другому, а десь там на 5-му, на 10-му плані. І мені здається, що це не дуже правильно, тому що, на мій погляд, знов-таки на суб'єктивний, я вважаю, що, скажімо, економіка і культура мають розвиватися паралельно, принаймні. А якщо культура буде випереджувати, то це ще краще. Коли ще Черчилль, здається, сказав, коли там в Англії під час війни, Другої світової, скорочували бюджет на культуру, він сказав, а нащо нам, за що ми будемо воювати, коли у нас не буде культури? Був правий. Ну, треба якось гармонічно це поєднувати, тому що я переконаний, що всебічно розвинена культурна людина, вона може бути кращим інженером, скажімо, там, кращим працівником в інших галузях. А анімація – це складова нашої культури, так само, як музика, живопис, скажімо, там, ігрове кіно та інше, та театр. І тому, якщо буде збільшуватись увага, скажімо, нашого керівництва до мистецтва, взагалі, до культури, взагалі, до анімації, зокрема, то це буде добре. А зараз, знаєте, чому я відмовляю абітурієнтів? Тому що я бачив, як готують їх в інших країнах, скажімо, в Польщі, в Німеччині, в Португалії. Ми одразу, коли ми приймаємо студентів, ми звужуємо коридор їх можливості. Вони можуть працювати тільки на колінці, скажімо, на своїх маленьких комп'ютерах. А треба багато більше. Треба, там, щоб у кожного був доступ, там, побудувати якийсь знімальний майданчик, поставити там камеру, світло і так далі, і так далі. Цього поки що немає можливості таких поки що. І ми одразу їх прирікаємо, скажімо, на роботу на ентузіазмі. І більш того, коли у нас виходять якісь такі непогані фільми, ми кажемо, а навіщо вам ще щось? Ви і так робите анімацію погано. Тобто ми приречені на те, щоб працювати на ентузіазмі. Ентузіазм став нормою. Ну так же не можна. Можна рік працювати, 2-3, але не все життя. Ну, ми бачимо, що є тенденція до зростання в Україні виробництва художніх фільмів, в тому числі за підтримки Держкіно. То і на ці самі мультфільми має бути така можливість? Є така можливість, так. Я ж кажу, вона збільшується кожного року. Я знаю, що... Але це все одно не той еквівалент, на який хотілося б розраховувати? Прошу? Це все одно не той еквівалент... Ні, підтримка виробництва. Підтримка виробництва є. Коли якийсь режисер, і він подає свій проєкт, свій сценарій, і проходить там експертна комісія, розглядає його, він може отримати гроші. Якщо минулого року там 2-3, скажімо, режисери отримували ці кошти на виробництво фільмів, то зараз вже там 5, скажімо, 6 і так далі. Але треба готувати цих режисерів, щоб це були професіонали, справжні професіонали ще були. А такої можливості
стопроцентної, 100% зараз, на жаль, немає. А треба, щоб вона була, щоб люди приходили, щоб вони закінчували вуз, і вони вже були справжніми професіоналами, щоб вони могли робити кіно вже, а не доучували ще десь на студії. Вони приходять і кажуть, а ви цього не вмієте, цього не знаєте, це не робили, і треба ще продовжувати навчання. Серед тих робіт, над якими працювали ви, яку, не знаю, знаєте, любите найбільше, чи яка запам'яталася вам найбільше і чому? Фільми маєте на увазі? Так. Ой, це таке питання, на яке важко відповісти, тому що, ну банальна така відповідь, значить, ти кажеш, що все це як мої діти, скажімо так, і я Звичайно. більше люблю останнього і так далі. Так. Ні, я нещодавно в рамках цього фестивалю «Крок», значить, було зроблено такий захід в пам'ять про чудового композитора Вадима Храпачова, з яким я працював останні 35 років. Чудовий композитор, який працював в кіно, не тільки в анімації, він в ігровому кіно, він працював з Романом Балаяном, з Криштофовичем, працював в театрі і так далі. І в рамках, значить, цієї акції я відібрав десь 5 фільмів, в яких, як я вважаю, була чудова музика, написана Храпачовим. Я переглянув, значить, свій доробок, там, починаючи там, з 90-х років до останніх фільмів. Я можу сказати, що є кілька фільмів, які зробили, за які мені не соромно, скажімо так, такі критерії. Ні, ну, хтось казав, здається, теж Балаян, він казав, що, якщо, я цитую його, значить, «Якщо хочете свести мене з ума, запріть мене в кімнату, показуйте мої фільми». Я з ним згоден, тому що ну, це неможливо. Переглядати там ті 27 фільмів, які я зробив за своє життя. Ну, Тому що ви бачите якісь свої маленькі фрагменти, які ви хотіли б по-іншому зробити чи допрацювати? Звичайно. Тобто немає жодного фільму, який би був на 100% таким, як я його задумав, скажімо. Десь більше, десь менше, там з різних причин. Ну, скажімо, був такий фільм, який зробив ще в 2004 році, називається «Засипли сніг дороги». Він отримав там десь 7-8 там призів на престижних фестивалях, але не в цьому справа. Просто я зараз переглядаю, і я думаю, що він відсотків на 80. Це те, що я хотів зробити. Ну, ще кілька інших фільмів, там, скажімо, перед цим я робив «Компромікс». Це такий фільм був про боротьбу чорного і білого. Ну, може, ще 2-3 фільми, скажімо. Всі інші вони так на 50-60%. Ні, це я вже можу об'єктивно судити, пройшов час якийсь. Коли закінчуєш фільм, то думаєш, як здорово, все вийшло, все чудово. А потім приходить там 2-3 місяці, півроку, рік, і вже дивишся так відсторонено, і бачиш, що це не так, це можна так. Але це таке мистецтво, що зробив, і все. І, скажімо, там письменник може переписати книжку, буде інше видання. Другу частину написати. Другу частину написати. Живописець може переписати свою картину. Там, і так. А тут таке кіно, як казала чудова наша актриса, прізвище, вона казала, Раневська. Вона казала, погано зіграна роль – це як плівок в вічність. Так само і фільм. Якщо за поганий фільм, все, це плюнув в вічність, і вже такий, який він є. Ви вже згадували про те, що анімація – це вид мистецтва, тому що там дуже багато технік, які задіює творець того чи іншого фільму, мультфільму. В якій техніці яка техніка найбільше вам до вподоби і чому ви навчаєте своїх студентів зараз? Тому що із плином часу з'являються якісь, можливо, нові можливості. От, яка була і є ваша найулюбленіша і чого ви навчаєте студентів? Ну, з плином часу, звичайно, зараз прийшли комп'ютерні технології, і треба з цим рахуватися, хоча я особисто, ну, може, як такий вже ретроград, скажімо, там, тому що я все життя працював просто руками, знімав на плівку всі свої фільми. Але є комп'ютерні технології, і вони полегшують просто працю, вони нічого такого суттєво не додають. Улюблена, розумієте, кожного разу, коли починаю якийсь новий фільм, я дивлюсь, в якому матеріалі найкраще зробити, щоб це було найбільш виразно. Скажімо, я робив фільми мальовані, звичайно, в традиційній технології. Потім є така перекладка, коли з папіру чи з картону вирізаються персонажі, і вони рухаються в одній площині, скажімо так, паралельній площині екрану. Я робив фільми останнім часом, це так звана порошкова технологія, коли насипається персонаж з якогось порошку, тут це може бути сіль, це може бути вугілля, це може бути кава, скажімо, і таке інше.
там є свій, це дуже трудомістка технологія. І кожного разу, коли я зробив фільм, я вже зарікався, кажу, ні, це перший останній раз не буду робити. А так виходило ще й наступний фільм. Ну, по-перше, це тому, що треба стояти весь робочий день, як за станком. Треба стояти, там насипав, значить, якусь фігурку, там на склі там ще одну фігурку, і це треба держати в пам'яті, як вони будуть рухатися, яке буде світло і так далі. А потім, значить, зняв там на 2 кадрика, тобто на одну якусь там 12-ту частину секунди. Змітаєшся все пензликом і насипаєш знову. Ну, тобто така для крезі така робота, скажімо. Але є такі фільми, де потрібна та технологія. Скажімо, от в тому ж фільмі «Засипла сніг дороги» там неможливо було інакше. Там все було побудовано, значить, на такі пластичні ідеї, коли, значить, ідуть, значить, відбитки слідів, і сніг засипає, а накладаються інші відбитки. Це образ часу, скажімо так. І на цьому був побудований весь сценарій. Ну, не знаю, я не працював тільки з ляльками, скажімо, як один з моїх учнів, от Степа Коваль, у нього своя студія є, де переважно працює з пластиліном. От, якраз про пластилін хотіла у вас запитати, чи створюються зараз мультфільми з пластиліну? Створюється. Значить, там продовжується робота, значить, там була створена такий серіал «Моя країна Україна», за який, до речі, значить, автор отримав Шевченську премію цього року. І є продовження, але коли перші фільми цього серіалу, вони були всі зроблені з пластиліну або з тренувальної, як ляльки, або є такі плоскі пластилінка, значить, як рельєф це знімається. То зараз там будуть і мальовані фільми, і пластилінові фільми, тобто більш змішаний буде підхід, і це вірно, це правильно, на мій погляд. Тому що кожна ідея потребує свого підходу, скажімо. Якщо краще це буде виглядати в графіці, скажімо, в чорно-білому варіанті, треба робити в графіці. Якщо там потрібен об'єм, то це буде і таке інше. Ви розповіли вже про різні дуже цікаві техніки і про те, що зараз у вас є 10 студентів. Так. То цих студентів чому ви навчаєте? Розуміємо, ви так само сказали про те, що прийшли вже комп'ютерні технології, вони так само внесли свої корективи у створення анімації. А з того досвіду, що ви маєте, з тих технік, зокрема, про які ви розказали, ви навчаєте студентів усім? Так от, на жаль, нема матеріальної бази, скажімо, щоб робити ту ж саму з порошковою технологією або знімати пластилін. Тому що це треба, щоб у кожного студента, значить, був свій комп'ютер, свій маленький знімальний майданчик, а це в сьогоднішньому це неможливо. Ну, 1-2 можуть. Я хочу там домовитись за студію, скажімо, щоб інститут платив якусь, сплачував орендну плату, і щоб студенти могли на базі цього інституту робити свої фільми, курсові роботи, дипломні роботи. Я не знаю, скільки грошей на це, це можливий варіант. А при інституті зараз неможливо це зробити. Це треба орендувати павільйон, робити там окремо таке, значить, кабінки. Ну і в теорії, так розумію, такому не навчиш. Ні, це практика. Я сам практик. У мене, якщо так копнути глибше, у мене немає спеціальної кінематографічної освіти. Я закінчив художній інститут, зараз це академія художня, як художній графік. І все, чому я навчався так сказати, від А до Я, скажімо, працюючи там спочатку фазовником, потім художником-аніматором, постановником і далі, і далі, і далі. І тому і студентів також вчу практично робити якісь роботи. Я казав теж Хитрук, він сказав, якщо хочеш навчитися пекти хліб, треба його пекти. І був правий. Бо теорія – це теорія. Треба, хай займаються кінознавці, скажімо, там, кінокритики. Це їх хліб, скажімо так. А режисер має вміти робити кіно. Це головне, чому їх намагаються навчати. Я вас питала про ваш доробок, про ті фільми, які вам подобаються ваші, а якщо взяти на загал, чи є якийсь фільм анімаційний, який ви вважаєте наближеним до ідеалу, до прикладу? Він не один. Є кілька таких фільмів, на мій погляд. І наших вітчизняних, і іноземних, скажімо, фільмів. Воно просто є мої улюблені фільми, скажімо так. І є фільми, які я не дуже люблю. Ну, їх вже дуже багато. Ідеальний. Ідеальний? Ну, щоб це те, що знають наші глядачі, я так сподіваюся, це такий брендовий, так кажуть, фільм, це «Жил-був пес». Так. Багато хто вважає це за український фільм. Але це, ну, я не знаю, на жаль, це не на жаль, це наш великий друг, покійний вже, на жаль, Едуард Назаров, він пішов життя минулого року ще. Значить, він приїжджав в Україну, він записував ці пісні у нас тут в Україні, але зроблено це в Росії, на соцмультфільмі. І він
по різним параметрам. Тому що це, на мій погляд, це один з найтрудніших жанрів, це трагікомедія. Тому що коли дивишся його, то смієшся, а потім, коли він закінчується, становиться трошки сумно, тому що це якась доля, коли ми проєктуємо щось на себе. Доля якоїсь собаки, яку спочатку вигнали, а потім, значить, він повернувся. Це те, що стосується, скажімо, вітчизняної анімації. Ну, фільми Юрія Норштейна, звичайно, він зараз майстер номер один в світовій анімації. І його Шинеліку, мабуть, вже не закінчить, там 20 з чим-то хвилин зроблено за ці роки, і далі носить. Тормозиться. З іноземних фільмів, ну, дуже багато хто є. Є такий, знов-таки був такий чудовий аніматор Фредерік Бак, він працював в Канаді. Мені дуже подобається так звана Загребська школа, вона відноситься до 70-х років, скажімо. Там була ціла група людей, які прийшли з карикатури, з газетної карикатури, і робили чудові фільми. Польська анімація, ну, не вся анімація, звичайно, окремі фільми, там, на краковській історії, які зроблені. Їх дуже багато. Ну, всіх не можу перерахувати. Євген Якович, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що цього ранку завітали до нашої студії. Євген Савоконь, корифей української анімації, був гостем цієї ефірної години. На цьому програма «Саба» прощається із вами до завтра. Я дякую, що обираєте нас і залишаєтеся разом з телеканалом АТР. Бажаю вам тільки хороших новин. До зустрічі.